Ось, бачиш, розказує Деметія. Взяв крило. Шесть тут лягло. І один балкон, один хат. А було дуже. А що, все зробили. Перший приліт іменно в пасіку, я не знаю, коли був, але в хату і край пасіки два, то було 20-го числа, 26-го. 22-го. 22-го року, так. А потім ще були прильоти, але в мене не було, я втік. Не пам'ятаю, коли почав. Родився, пасіка вже була. Займався, не займався, не знаю, але батько допомагав. Зараз, боюсь сказати, ну вже дали мені трохи, хлопці трохи дали. Десь штук 40, мабуть, є. Люди, які самі пострадали, пасічники, мені хто один, одну сім'ю дав, хто дві, самі пострадавши. Вон дорого стоїть. Я з ними розмовляю, вони зі мною розмовляють, коли хочу розмовляти. Значить, а коли не хочу, краще їх не чекати. Оце робочі білки, які порядок держать. Ой, зараз плакати буду. Ідіть, будь ласка, ближче, ближче. А воно привіт від русні. Це вулик з тими пчолами, що мені привезли. Організації американської. Спонсор був там. У них допомога на блошиних, кажу, на пчелиних крилях називається. Зараз заодно, я ще їх не бачив, заодно і побачив, які тут білки в них. І як вам? Не знаю, тільки перший раз до них сьогодні лізу. А це вони. Ось ті пчоли, що мені дали. Всі вижили? Чи були які такі, які не доїхали? У мене все виживає. А що за ними доглядати? Береш, заглянув, а вони тобі все кажуть. Що їм треба, що їм не треба. І все. З ними простіше, ніж з людьми. Вони все. Тобі розкажуть. І що вони вам розказують? Так, зараз побачиш. Іди сюди. Іди сюди, іди. Іди. Іди, іди. Це молоденька бджілка. Їй десь неділю від народження. Там, якщо видно, блистить біленьке таке. Це свіжий розплод. З них будуть лічинки, якщо вам видно. А що їсти принесла на лапках жовтеньке. Пильця називається. Бачите, порядок. Все скажуть. Нічого не збрешуть. Всю правду. Хороша пчела, крупна. Дай Бог, буде порядок. Колись я бросив пасіку був, бо отак життя склалося, мені тяжко було. А ця робота дуже тяжка фізично. Ну, я бросив її. Батька вже не було, не стало, не було кому на мене кричать, я бросив пасіку. Два роки не було в мене пчіл. А потім товариш мій прийшов і в ящику приніс пчіл. Каже, якийсь непорядок, на, каже. От і все. Через 5 років у мене їх більше 100 було. Те, що бабушка була, зараз побачила оце. Получив би чертів, важкий бардак. А було тут все симпатично.
собаки. Ти бачиш, морковь у нього велика. Було в житті таке, що хворів я сильно. Ну, це прошло давало знати. І врачі ніяк не могли нічого. А голова дуже сильно боліла. А потім пішов до хірурга, а він Ляпис, фамилия, сейчас помню, старый дядька. А он говорит, а ты пчел, возле пчел лежи. Я возле волока лягаю, и через 5 минут я здоровый. Выдвинул он эту гипотезу, что они держат людину біля себе. Оно, мабуть, так и есть. Научишься, как жить треба, они тебе покажут. Они всему научат. Еще и кусок хлеба дадут. Ну, прогнози які. Ми з медом тяжко. Дуже важлива весна була. Але буде. Буде. Я всю життя їздив. Ось, тачка в мене є, машина в мене була спеціальна для пасіки. Прицепи в мене спеціальні були колись. Але буде все добре. Я виїжджаю, в мене є свої місця. Товарний мед беру. Заготовителі не жалуються, ні разу не вертали. Я не питався купляти, бо кошти треба на хату. Хата розбомблена. Але десь до війни стоїв один пакет, десь біля 1500 гривень. Біля. А скільки зараз, я не знаю. Людям зараз не до меду. Людям зараз треба роздавати мед. Треба вгощати. Людям зараз не до меду. Може, хтось буде купувати десь щось трошки, але він не дешевий буде. Він дуже не дешевий. О. І самі розумієте, людям зараз не до мене. Тяжко людям зараз. У мене товариш прошлого року він 7 бідонів віддав. Ну, він віддавав в основному госпіталь. Я то рамки повитягував, пчоли втекли, шумно тут було. Я так пороздавав рамками. Хай люди їдять. Воно вернеться. Бачив, откуда не... і раз, і є пчоли. Але ж я не розчитував, що так буде. Це все розплод трутня. Видать, рамка паршива попалась, погнали, розплод трутня. Це розплод пчели. Це вулики, ті вулики, які конструкцію я сам зробив. Ці. Я не патентував, але кришка навіть запатентована. Нікого нема таких. Ну от і все. Це ряд весь. Їх ще мені дали. Дай все.